Про програми підтримки внутрішньопереміщених осіб поговоримо далі. До нашого ефіру доєднується Сергій Козир, член комітету з питань прав людини, деокупації, реінтеграції тимчасово окупованих територій України, національних меншин і міжнаціональних відносин. Пане Сергію, вітаю вас. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава. Зараз стартував новий проєкт Мінсоцполітики. Відтепер послуга підтриманого проживання для ВПО похилого віку і осіб з інвалідністю фінансуватиметься з державного бюджету. За принципом «гроші ходять за людиною». Будь ласка, розкажіть детальніше про це, куди звертатися, які документи потрібні. Так, дійсно, це експериментальний проєкт, який зараз запустило Міністерство соціальної політики. Він дійсно направлений на те, щоб людям, які потребують допомоги саме похилого віку або з інвалідності, могли отримувати послугу, так би мовити, послугу на допомогу в проживанні або за доглядом за цією людиною. Основним її напрямком є те, що люди повинні звертатися до органів місцевого самоврядування, тобто до місцевих громад. А задача органів місцевого самоврядування і нас як влади сформувати такі організації комунального або недержавної власності для того, щоб надавати цю послугу для людей. Саме прерогатива цієї програми в тому, що ці гроші люди будуть отримувати на картку, і умовно, як там раніше, якщо пам'ятаєте, там ковідна тисяча, яка була запроваджена на картку, уніфікована, так же само буде отримана кошти і тут, де люди зможуть використовувати їх саме на цей напрямок, саме в допомозі в проживанні або за доглядом за людиною. Ну а з боку місцевих громад це є можливість, в тому числі створюючи такі організації, які будуть допомагати людям, які приміщуються з окупованих або наближених до місць бойових дій регіонів, надавати, створювати робочі місця для таких людей, які перемістились, для того, щоб доглядати за цими людьми і тим самим не навантажувати на комунальну сферу цих людей і витрати з бюджету. Власне, житло – одна з головних проблем для внутрішньопереміщених осіб. Нещодавно ви заявили, що 200 об'єктів державної нерухомості вже готові для заселення родин ВПО. Розкажіть більше, що це за об'єкти, в яких областях, хто там насамперед претендує на заселення? Так, дійсно, почну чуть трохи раніше. У 2014 року я сам є переселенець з Донецька, я сам виїхав і стикався з проблемою, що є вакуум інформації, де, куди може звернутися, куди йти. І нами була створена тимчасова спеціальна комісія, яка працює в цьому напрямку. Вже прийнятий в першому читанні закон 11.281, який передбачає створення універсальної мапи, де будуть занесені всі об'єкти, які можуть бути використані для розміщення або розселення внутрішньопереміщених осіб. Так, на сьогоднішній день ми запустили аудит цих всіх об'єктів, які можуть бути використані, тому що тільки, наприклад, фонд Держмайдану надав там близько 26 тисяч об'єктів, які можуть бути використані. На сьогоднішній день потрібно, щоб кожна область, кожна громада, кожна населена пункт провести аудит цього майна, яке може бути використано, розбити його по групах. І на сьогоднішній день вже є інформація, що близько 200 можна використовувати. І в першу чергу це прерогатива громад розподіляти, хто кого заселяти, але це в подальшому також плануємо сформувати першочерговість або хто перший повинен розселятися саме в державній стратегії поводження з внутрішньопереміщеними особами і людьми, які постраждали. Тому на сьогоднішній день працюємо в рамках тимчасової спеціальної комісії з Міністерством реінтеграції саме в напрямку ідентифікації аудиту всього житла для того, щоб сформувати такий житловий фонд для того, щоб розселяти людей і, по-перше, їх переселяти, в тому числі з місцем тимчасового проживання, в яких вони проживають, там, хтось з 2014 року, а хтось там після широкомасштабного вторгнення, тому що класифікація місць тимчасового проживання – це подекуди спортзали, садочки. На сьогоднішній день ми бачимо, що йде політика для того, щоб діти поверталися до школи, до садочка в умовах сьогодення, створюється мовосховище, створюються всі умови, тому потрібно в тому числі з цими людьми наводити лад і давати людям більш широкий спектр, ну дійсно враховувати, що це житло, а не якось там, вибачте, койка місця десь в спортзалі, де було це там після широкомасштабного вторгнення. Тому працюємо в цьому напрямку, об'єкт є, їх потрібно зараз ідентифікувати, зрозуміти, тому що не завжди навіть в обласному центрі знають, що там є в громадах, а в громадах це в тому числі одне з джерел переробити або перелаштувати ті або інші об'єкти, які будуть використовуватися або простоюються, або вони знають, що вони в подальшому будуть використовувати для того, щоб залучати або донорів, або державні кошти, або інші грантові кошти для того, щоб ці об'єкти перелаштовувати, в тому числі залучати людей, спеціалістів, фахівців, які переміщуються з окупованих територій
або наближені до зони бойових дій. Тобто я правильно розумію, що цей законопроект про інвентаризацію, він ухвалений поки в першому лише читанні. А коли тоді планується остаточне його ухвалення, як він може змінитися до другого читання? Ну, дивіться, да, правильно ви кажете, він ухвалений в першому читанні. Зараз ми в своєму комітеті прийняли вже правки, їх відпрацювали, тому маю надію, що особисто там змін і якоїсь втрати логіки цього законопроекту я тут не бачу. Я впевнений, що максимально швидко ми зі свого боку в рамках тимчасової спеціальної комісії нашого міжфракційного об'єднання будемо штовхати, щоб його прийняли. В принципі, ця робота вже робиться, але потрібно її, знаєте, як дати їй законодавчу рамку для того, щоб вона була обов'язково до дії і була максимально швидко зроблена для того, щоб люди, як зараз ми бачимо, переміщуються там з Покровська або з Мирнограда, вони точно могли розуміти, куди вони їдуть, до кого вони їдуть, де вони їдуть, в тому числі самі могли вибирати той або інший регіон, який там близький їхній в подальшому для працевлаштування або там знаходження рідних, близьких або інших факторів, які впливають на вибір людей, коли вони переміщуються. Пане Сергію, Рада також в першому читанні підтримала законопроект про пріоритетність серед ВПО для отримання компенсації за втрачене житло за програмою «Є-відновлення». Розкажіть, будь ласка, про цей документ більше, як він буде працювати? Так, це також один із законопроєктів, який ми напрацювали в рамках нашої роботи нашої комісії. Дійсно, він передбачає внесення пріоритетності отримування відшкодування коштів за зруйноване житло. Тут ми додали людей, які там пари, які виховують дітей до 6 років, двох дітей до 14 років, інвалідів третьої групи, пенсіонерів. Або один із батьків, які виховує дитину до 14 років, або, не дай Боже, дитину інвалід. Так воно дійсно визначає пріоритетність отримання відшкодування цих коштів, але вплинути на їхній обсяг або наближення там черги він не дає права. Але при інших рівних умовах вони будуть вважатися більш необхідними для забезпечення саме цієї когорти людей. Нещодавно також було оновлено програму «Є-оселя». Розкажіть, там щось змінилося саме для внутрішньопереміщених осіб? Так, трохи змінилося, не все так, як хотілося б. Якби, ну, зрозуміємо, що це вже є якісь кроки. Найголовніше, що члени сім'ї ВПО і першого ступеня спорідненості, це батьки, дружини, їхні діти, можуть взяти пільговий кредит до 7% для ВПО. Крім того, це одна із, в тому числі, наших пропозицій, це сертифікати «Є-відновлення» тепер можна використовувати як першочерговий внесок для отримання пільгових кредитів. Також внесли зміни щодо осіб молодше 25 років, тепер вони можуть отримувати також саме цей кредит, але раніше, якщо він був там близько 20%, це зараз буде становити 10%. Тобто напрацювання є, що подальшому хотілося б внесення саме відсоткової ставки річної, але я впевнений, що ці напрацювання вже є. Зараз вони там повинні в залежності від кожної черги від 30 до 120 днів запрацювати. І я впевнений, це також дасть допомогу нашим людям брати ці кредити. Тому що по досвіду аналізу існуючих програм, саме зниження цієї ставки, зниження річних відсотків і віку, воно було затребуваним наших людей. А щодо розробки житлової стратегії для ВПО, розкажіть, хто бере участь в її розробці і що дасть, власне, ухвалення цієї стратегії для внутрішньопереміщених осіб? Ну, я нещодавно і взагалі постійно наголошую, що потрібно трохи відходити від розуміння стратегії, тому що на сьогоднішній день це вже повинна сформуватися державна політика поводження з внутрішньопереміщеними особами. Це те, що не було, на жаль, започатковано в 2014 році, але зараз вже є дуже багато напрацювань, які дозволяють допомагати нашим внутрішньопереміщеним особам. Тому на сьогоднішній день потрібно сформувати державну політику. Формує, в першу чергу, уряд в обличчі Міністерства реінтеграції. Ми, як наша спеціальна комісія і як профільний комітет синергії працюємо з Міністерством реінтеграції. Дуже багато викликів, які стоять для врахування і допомоги цим людям. Це в першу чергу
розуміння задовільнення потреб, що доколи ми будемо вважати, людина буде ВПО або не ВПО. Тобто на сьогоднішній день працюємо із міжнародними організаціями, із місцевою владою, із самими ВПО, з громадськими організаціями для того, щоб врахувати це і в подальшому щонайменше там 27-му року сформувати вже стратегію тире державну політику, яка буде відповідати тим потребам часу, які на сьогоднішній день є. Пане Сергій, дуже дякую вам за відповіді. Я нагадаю, це був Сергій Козир, член Комітету з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій України, національних меншин і міжнаціональних відносин.